прошу, потім мені на лабораторках вам 20 разів не розказують. Бродить віно, захотіли ви зробити вино. З чого його роблять? З віноматеріалу. Ну правильно, з чого-небудь, що є, яблука так яблука, виноград так виноград. От. Вино. Так от ваші колеги вже починаючи, так сказати, факультет бродільних виробництв, вони це вивчають в деталях там. А вам просто розказують, щоб дзвінчили. Значить,